Ліна Костенко. Спини мене, отямся і отям. Така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям. За нею ж будуть бігти видно коли. Вона ж порве нам спокій до струни. Вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени. Ще поки можу думати востаннє. Ще поки можу, але вже не можу. Настала черга й на мою зорю. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю.